Африканська спека та короткочасні грози. Черкащину очікує неврівноважене літо. Непомірну спеку змінюватиме нелітня прохолода і навпаки. Про цьогорічне примхливе літо Вікторія Крамар. У понад 30 градусів у день та до 8 тепла вночі. Такий погодний дисбаланс слід очікувати цього літа. На зміну політтю – грози. І так, кажуть синоптики, чи не кожні три дні. Вторая половина июля – це господство антициклонів. Это самый жаркий период лета у нас обычно, и в этом году тоже. И в этом году мы ждем жару, достижение максимальной температуры до 36-38 градусов во второй половине июля. Така спека загрожує черкасям тепловим ударом, кажуть медики. Минулоріч до лікарні з тим втрапили десяток містян. Перегрівалися люди на осонні, на пляжах та ринках. Розпочинаємо з того, що правильно одягаємося. Це одежа, яка повинна мати світлі тона, вона повинна не тиснути тіло, вона повинна бути легкою і дуже добре проводити повітря. Значить, обов'язково повинні бути головні убори. Це легенькі кепочки, в крайності немає кепки, можна взяти парасольку. За таких умов, радять медики, краще зловживати водою. Літо рідини щогодини. Синоптики ж обіцяють, задуха триматиметься в червні-липні. Наприкінці серпня її змінять сильні зливи. Вікторія Крамар, Роман Буша, Віка Новини.